Окей, Воля, привітання. Розповіді, калі ласка, чому от ми бачимо такі бюлетені? Що це за такий спосіб складувати бюлетені? Чому білоруси почали так робити під час цих виборів? Ну, справді, кожного вибору ми думаємо над тим, як зробити так, щоб предухилити фальсифікації, які відбуваються на виборчих участках, бо ми відомо тим, що вибори в Білорусі фальсифікуються ось уже з 96-го року. І в цьому році була ідея, і вона реалізовувалася б тим, щоб скласти бюлетень менавіта ось так. Тому що коли висипаєш з скрині, бачно, що він не складений ось так просто. І бачно, що тоді чоловік проголосував за Світлану Тихановську, з альтернативного кандидата. Але після того, як ця ідея була огучена, вельми мало назиральників змогли залишитися на підлік голосів, бо влада розуміла, що таких бюлетенів, коли їх почнуть висипати на стол, буде вельми шмат, і вони ніяк не зможуть, коли будуть фото і відео, потім сказати про те, що Олександр Лукашенко перемог, і амаль на усіх виборчих участках наші назиральники там, від платформи «Голос», від компанії «Право вибору», вони були позбавлені акредитації, і вони не змогли присутнічати на підліку голосів. Як ви ведаєте, не тільки внутрі країни, але і місія БСЄ так само у цьому році не назирала за виборами у Білорусі. Цей процес був абсолютно зачинений, але ми все одно використали ті можливості, щоб доказати, що вибори сфальсифіковані, і це один з способів показати, що ми голосували за Світлану Тихановську. Ти кажеш, це один з способів доказу фальсифікації на виборах. А які ще способи були пропоновані білоруським громадством, щоб повисити довіру до виборчої системи? Ну, у нас не було задачі повищати довіру до виборчої системи, бо ми відомо, що вона від початку фальсифікує. У нас була задача показати, як вибори відбуваються, які фальсифікації, на яких моментах вони можливі. У цю кампанію ми так само просили усіх людей, які голосують за Світлану Тихановську і підтримують переміни, щоб вони пронали білі ось такі бронзолети і приходили на участок, щоб ті люди, які фіксують кількість людей, які приходять голосувати, бачили людей за переміни. Другая можливість, гэта треба було сфотографувати в протокол і накерувати його в платформу «Голос». І так само засвідчити, що вони не голосували за Олександра Лукашенка. І так само прийти і стати назиральниками на виборах у будь-який час, у будь-який період. І прийти на виборчі участки, гэта ми просили усіх зробити, білорусів, прийти на виборчі участки 9 жнівня, після закриття участка, ознайомитися з протоколом, бо згодно з законодавством, гэта має право робити кожен громадянин, щоб вони прийшли ознайомитися і побачили один одного і тих людей, які не голосували з Олександра Лукашенку і вже святкували перемогу увечері 9 жнівня, бо вони бачили кількість людей, які прийшли ознайомитися з протоколом. І усі ці моменти агулом, і вони дали ось той винік, що люди побачили, що вони перемогли 9 жнівня, а 10 жнівня вони отримали офіційні виніки ЦВК, які зрозуміли, що були сфальсифіковані, бо кількість тих людей, які прийшли ознайомитися з протоколом, була більше, ніж тих людей. 80% ніколи не голосувала за Олександра Лукашенка. Дмитрий, 23. Конопатська, 19. Лукашенко 438. Черечень 19. Тихановская 1700. Зараз країна чекає і сподівається на переміни. Що буде, коли усе ж таки Білорусі і білорусам удасться домогтися перемін демократичних? Як вернуть назад довір до виборчої системи? Як зробити так, щоб білоруси повірили у вибори? Ну, для цього треба кілька кроків, навіть при тим законодавстві, яке зараз у Білорусі, можна провести чесні вибори. І тут важливо кілька моментів. Перше, це формування участкових комісій, менавіта уваход туди тих людей, які не фальсифікували, не удзельнічали у фальсифікаціях раніше. Це представники кандидату, незалежних політичних партій, громадських організацій, а не провладних, БРСМ Білорусь. Це перше. Друге, це сама процедура падліку голосов, гэта каб кожны чалавек, які назірае
меў давер, трэба, каб вось гэты бюлетэнь ці кожны бюлетэнь, які высыпаюць пры падліку галасоў, ён быў паказаны ўсім, хто прысутнічае на гэтым выбарчым участку. І тады, як у іншых краінах, будзе давер і да выбарчай сістэмы, да вынікаў выбараў, бо без гэтага, на жаль, працэс вельмі закрыты і давяраць тым вынікам, які ёсць, мы не можам. І тут важна таксама казаць пра захоўванне скрыні, сам працэс датэрміновага галасавання, ўсё магчыма зрабіць. Гэта павінны зрабіць проста іншыя людзі, не тыя людзі, якія фальсіфікуюць, і гэта асноўны крытэр, і паказваць бюлетэнь, тады мы ўсе будзем упэўнены ў тым, што мы менавіта гэтага кандыдата абралі прэзідэнтам, дэпутатам ці мэрам горада, і будзем кіраваць сваёй краінай ўжо згодна з нашым выбарам.